У 1890 році отримав ступінь доктора в Ягеллонському університеті, а з 1891 року був професором догматичного богослов'я і в харизмі освітлі найдавніших пам'яток писемності, іконографічних та епіграфічних, шлюб в древніх християнських пам'ятках. Не тільки в приватному житті, в особистому житті, як хатерля здобити в'єдзе науку, щоб пізніше добре служити церкві, суспільству, ми бачили, що він був присутній тільки зі своїми священниками, богопосвяченими особами чи своїми вірними. Він також був присутній в суспільному житті, в політичному житті. Бо він працював зі слинним, знаним Баріччотті, якщо я не помиляюся, він зовсім не скажу, він італійським вченим. Вони в катакомбах працювали, якби відкопали катакомби, поробив фото, потім писав до книжку про Евхаристію. І написав ту книжку кінець 19 століття. Дякуємо всім за спільну участь в такій лекції чудовій і запрошуємо на наші наступні заходи. Побачимо. Коротка молитва, слава Отцу і Сину Святого Духу, нині посвячаться на віки вічні. Амінь. Святий Йозеф Пінчеський, молитва за нас. Молитва за царицем миру, молитва за нас. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Amen.